Ми вас висадимо у повітря. Приблизно з такими погрозами невідомий надіслав електронного листа до Вищої ради юстиції України. Вибухотехніки обстежили всі закутки Вищої ради юстиції та територію навколо. Жодних підозрілих предметів не знайшли. Наразі столичні правоохоронці шукають Мінера. А ось в Одесі міліціянти намагаються знайти зловмисників, які повісили на двері офісу гранату з від'єднаним запалом. По обіді співробітники будівельної фірми виявили пакунок із бойовим сюрпризом. Міліціянти з приморського райвідділу міліції небезпечну знахідку зняли з дверей та відправили на експертизу.